Вітаємо вас всіх на нашу щасту ламківську ватру. Вітаємо вас і принимаємо вас. Хлопці тут чекають вам продати білети. Ходіть, ходіть на нашу ватру. Well, the boys were up early today. Put the pigs on the spindle. And it's turning and turning. We're going to have some nice meat later on. It's been marinating for over a week. And it looks nice and juicy. Skin is nice and crispy. Here's one. And we have two more piglets here. Nice, big, crispy. We'll have these later on this evening. Решатка готові. Вже будуть знімати. Хлопи готові. Треба поострити ножі, щоб ножі були такі остри. Як став? Став отак, як є? Люди вже поставали на хороша, чекають на доброго хорошатка. А не буду там кидати, там буде. Приємно також Стефана на сцені мати і Аню. Я хочу в ім'ю організації оборони Лемківщини щиросердечно вітати всіх на шестій ватрі, а де? На оселі Пеленвіл. Всі сьогодні добре знаємо, що погода нам пасує. Перервала деякі, правда, артистів багато нам не приїхало сьогодні з взгляду на погоду і не подзвонили ані нічого, також наш концерт напевно буде скорочений, тому що нема деяких груп, і то, що буде, ми дамо дуже гарну програму. Тепер я вам хотів
представити, хто проводить програму. Очевидно, не змордовано, бо шестий раз колеги, а хто це є? Аня з Лимковини і Степан з Лимковини з України. З Долини, з Долини. З Долини, а, перепрошую. Тепер, коли ми почнемо програму і коли артисти вийдуть на сцену, все нашим звичаєм хочемо представити всіх наших представників організації оборони Лемківщини, котрі дійсно працюють, посвячуючи, щоб нашу, знаєте, не забувати культуру, наші пісні, танці. Я вам попросив тепер на сцену голову краєвої управи організації оборони Лемківщини Зенка Галковича. Як рівно ж, хочу попросити на сцену голову фундації дослідження Лемківщини Степана Гуменського. Вона не така успішна, як староста планував. Він сидів, він планував, він піклувався. Вас мало бути тут вітичачі. Ну, трошки менше, але дух є тут. А де є дух лемківський, там є успіх. І сьогодні, при меншій фреквенції вас, все-таки ми будемо виконувати наше завдання, будемо продовжувати наші традиції. Не треба вам давати довгі лекції, що ватри означають. Ви приїжджаєте, ви знаєте. І так, як пан Гува, наш староста, пан Гаргай, сказав, що сьогодні по цілім світі відбуваються ватри, так завтра в Світнику в Словаччині відбувається ватра, де Світова Федерація Українських Лемківських Об'єднань має свій з'їзд. І ми їх вітаємо там, професора Щербу, Європейський континент та всіх, що є присутні. Але зараз я вас прошу, вітаю вас, забавляйтеся і щиро винагороджуйте наших виступачів, наших артистів, наших танцюристів, наших дітей, що будуть перед нами виступати, і наших професійних співаків, співачок, що приїхали з Канади, котрі приїхали через дощ і границю. А тепер ще раз забавляйтеся приємно. Дякую. Шановні присутні, я сьогодні дуже сердечно вас вітаю і хочу тільки коротенько вам припомнути, коли в 1933 році група наших виходців з Лемківщини зібрались в Нью-Йорку і думали, як тут продовжити нашу традицію на чужині. Вони розпочали ту нашу організацію, котру офіційно відкрито в 1936 році, але пізніше, на жаль, під час війни та організація трошки і допала. Але вони тоді думали, так як ми сьогодні думаємо. Думали, як допомогти Лемківщині. І також сходилися, так як ми тут сходимося. Я маю знімки в музею, де в 1939 році сходилися в Пенсильванії. Там все-таки наших уходців на ті знімці є. До того, сьогодні я вас вітаю, як вони вітали колись своїх родаків з Лемківщини. І бажаю вам всього найкращого. Бавтеся добре, забавляйтеся і за своїми другами. Приведте час, щоб ви далі не забули про нашу Лемківщину. Дуже дякую. Буде запалювати ватру. Що?
Пан Костик, просимо. Тому для всіх хочемо пригадати, що означає ватра. Ватра значить вогонь – символ життя. Вогонь нехай огріва тіло і душу. Вогонь зігріває і єднає людей, додаючи сили, тож і ми в гурті будьмо і веселимося. Просимо. Тепер під облачком. Гори наші всі разом. Гори наші, гори наші, гори наші Карпати. Котіла. Просимо всіх разом затанцювати коломийку і заспівати «Заграйте ми гушлі», щоб цілий вечір, цілий фестиваль всі танцювали, співали. І стріляли. Шитки, лемки, гоп, окопи, всі співаємо і танцюємо. Для того ми сюди приїхали. Прошу до коломийки не втікати, «Заграйте гушлі», всі знають. Хлопці, щось спонить. Дайте музика. Oh,
душа моя, де ти була вчора? Моя мила, де ти була вчора? Як приходив я, не було вдома. Поличка, можна також пританцювати. Ой, летіли гусоньки. Thank you.
танцювальна група з Випин. Запрошуємо на фестиваль. Першу пісню, яку ми хочемо подарувати – «В'язанка українських народних пісень».
домашках. Thank you.
Лемка з Америки. Вітання від Лемків з Канади. А щоб ви відчули наш лемківський настрій, заспіваємо як першу пісню нашу улюблену Алла Хижу. Але я хочу чути всіх, щоб з нами співали. Раз, два, три і... А чия то хижа стоїть при долині? Чиє то дівчатко? Чиє на машині? Чиє то дівчатко? Чиє на машині? Машина Бенко. А дівчатко плаче, вернимися, верни. Мій милий козаче, вернимися, верни. Наших найбільш улюблених пісень «Циганка». Чи любиш ти мене? Ти ганочко, чорнява, я чи любиш ти мене?
кохання, гей-я-гой, ля-лі-я. А моє любовання, гей-я-гой, ля-лі-я. Шитки лемки і на душа лемки. Дякуємо.
чудово! Першу пісню зграємо «Червена ружа». А тепер щось трошки поволіше.
нова дощечка. Гумористу пана Петра Висоцького. Він нас вітає з Кліфтону, Нью-Джерсі, але походженням є з Лемківини. Генеральний почесний Лемко, вас буде зараз веселити по-людськи. Так що просимо привітати Петра Висоцького. Так, я Лемко з-під Бескіда, дід за діда прадіда. Вам скажу кілька таких пригодів з життя. Певного разу жінка już по 50-ці пере над струмиком пристирала. По пранню що ще робить? Ну треба поокати. І вона плоче, плоче, і золота рибка іще там влапила. Золота рибка примусила людським голосом і каже: «Три життя ти сповнив, але випу з мене». Вона подумала, ну такого в житті мені ще не здарило. Згаджамся, то перше речення, жебим була молодічка, як колись 16 років, як я мала. Смотри до води, є, сталося. То повідать друге, то іще палацик під лісом, же мала де мешкати. Призрилася, та і палац єст. А мала коцура. От малого любила Гобарс і поя, щоб тот коцур стався ладним хлопчом, парибчом. Смотри, та йде до неї. Крас парибець. А він і каже так, а ти часом не жалуєш, як я мав іще чивий рочок і ти не давав йому шкувати. Що тераз буде? Як із мене парибець? Іде жінка з тритом, погода та як гниска, а ту раз хмари бух, смотрить, та дожіде. А вона була красиво убрана, шпильочки, максі спідничу, капелюшик такий ще кращий, як я, з перечком вишила підбити заячом, а парасоль забила. А гарача нос і парасоль при погоді. Ну то що зробити? Хмара юшту. То на кецку на голову і тримає, так і йде. Зозаду чує якийсь пан: «Гало, але що си вам зозаду видно?» Вона махнула руком: «То що видно, то вже має понад 50 років, а капелюш вчора купила чисто новий. То треба дбати». Браво! Стритом іде, смотрить, та то моя колежанка, а вона так, раз ще за голову хлопила, другий раз стул, третій раз спереду, четвертий раз ззаду, і так губкає. Каже: «Поза Маричу, так що ти згубила чи що?» «Ні, забилам, і іду на закупи, так си припоминам, а мам гнески купити головку капусти, 2 літри молока, щитку до замітання і на почті газ заплатити». І то ще й припоминало. Муж до жени каже так: «Знаєш, жено, ти йдеш завтра, роботи я мам вільне, я піду на рибу». Ну, вона добре помишляла, то йди на рибу. Але що з їй там ткнуло? Залишила в хаті, смотрить, а він перед люстром вишикуваний, з винтком очевищі, і ще ще перфонує і долину. Отака, то в таким гарнітурі йдеш на риби, є, щоб риби до мене летіли. А вона каже: «То та фльондра вже 2 рази дзвонила». На ринку в грибові зійшли ще 2 куми. Повідомо, ну як то кумо? «Та в мене ж лікум хворить, та й мій хворів, повіда 3 тижні, але я йому 3 п'явки купила, йому прийшло». «А де то є? Та там під грушком ідти, купте 3 п'явки. Купила і пішла домів. По 3 тижнях питає, знову ще спотикає: «Ну як там? Знаєте, що то те п'явки йому помогли? Єдну жлів на сурово, але вже 2 тому, що я йому посмажити не дав ради». В певному місці
незнайомий прийшов до повного міста, не знав, де ще обернути. Штоси жив, штоси там го заболіло. Іде, смотрить, ну, є стоїш якось фацет і питача, знаєте, де ту найближче до туалету? А він уж дробить ногами. Трафив на юнкаву, і він му так каже, підеш, просто, далі, о, загарміло, штанами стрибив. Він каже, дякую, юж не треба. Певного разу ті ж, о певній годині, сталося на єдній улиці два велике нещастя. Може, не так цілком велике. В єдному домі померла жінка, а в другому домі мав таку стару баринувку і ровер му хтось вкрав. І священник помолив до тих хати, приходить і повідать, я вам співчую, вже вам ще таке стало нещастя в вашій родині. А він каже, ну то, о, чи та ж таке велике нещастя, ні, то ж стара була. Він говорить, ото дровер, а священник помислив, вже то о жену, бо стара була. Та повітря спущала, але іще як її підпомпував, то іще можна було на ній поїздити. Дякую, бо ж нас тут виганяють. Та ми не виганяємо, ми ласкаво просимо, ми дякуємо, що порозвеселили трошки. Дядо, я вас вітаю всіх на цій шостій лемківській ватрі.
ko tu kede. Time.
Дякую вам. Вітаю вас, дорогі друзі. Наступну пісню, яку би я хотіла заспівати. Хлопець буде твій. І я думаю, що ця пісня має щось таке магічне, приворожуюче. Скажу вам по секрету, так воно і сталося. Тому дівчата, які є, можете співати цю пісню зі мною. Може, вам також пощастить. В сучасній аранжировку пісні цієї зробив один дуже відомий композитор. Зараз він живе в Філадельфії, Олесь Держко. Так що в такому виконанні ви почуєте цю пісню вперше. Thank you.
Thank you.
Привітання. Добрий вечір всім! Як у нас сьогодні чудова погода, не дала дощу впасти, і сонечко, і вітру нема, і жари нема, якраз супер! Валентинська вата. Поспіваємо? Ну, давайте, їдемо! Була народжена в нашому колективі, і сьогодні ви маєте змогу її вперше почути. Будь ласка. Що завгодно може статись.
ще безодніх на вас чекає карнавал. Браво! Хлопці з Рочестер. Шановні наші земляки, з великої радості і чемності хочу вас поздоровити з гарним святом української культури, яке ми можемо сьогодні бачити тут. В цих складних умовах нашого життя ми знаходимо хвилини, щоб подякувати Богові за наші любов до нашої землі, написати якісь рядки, лірики, якусь музику. І дуже приємно, що тут ми бачимо, що наша українська земля народила багато талановитих людей, які радують наше серце і нашу душу. Кохаєш мене, золотами, де гріла чужина.
кохання своє зберегли. Листям каштанів у нас в Україні, листям і клена в канадській дворі. Падає листя, падає листя, все проминеться та все ж не мене. Ти як раніше до мене приходиш, як і раніше кохаєш мене. Останні крило журавля не зоглядились, як літо минуло. Падає листя, дрімає земля. Падає листя, падає листя, все поминеться та все ж мене. Ти як раніше до мене приходиш, як і раніше кохаєш мене. Ти як раніше до мене Yeah.
Я дякую, ми тобі того ніколи не забудемо. Повеселила нас, порадувала серце, а всі хоче жити після таких співів. Треба чотири. Добрий вечір. Два роки тому приїхали ми на Ватру Лемківську до Америки і заспівали свої пісні. Сказали, ми називаємося «Під облачком», а назва цієї пісні йде від пісні «Під облачком». Підходить після концерту до нас старший пан і говорить: «Добрий вечір, я є Степан Мазелян. Я написав цю пісню. Я написав пісню «Під облачком», я написав пісню «В темну нічку». І ми обіцяли йому, що ми будемо співати його пісні. Ми записали на CD, яке вийде за три тижні. А тепер для вас пісня «Молитва любові в темну нічку». Thank you.
Дякуємо. Дякуємо. Признаюсь, моя вина, а мов, вперше і востаннє.
Схвильований і, чесно, мені дуже приємно бути сьогодні разом з вами тут. Я хочу сказати самі найкращі слова генералові Гаргаю, я його присвоїв звання генерала. Пане Василю, дуже вам вдячний, що ви змогли сьогодні збирати стільки народу. А ще решту там чекають на вулиці. І для вас...